Добрий день, я Трегуб Валерія та двоє діток. Зараз проживаємо в Ужгороді після початку війни. Ми з дітьми 3 тижні сиділи в підвалі університету, дуже налякані були, видержали тільки 3 тижні. А коли стало зовсім страшно, світла немає, все перебило опалення, світла, нам вдалося виїхати в Ужгород. Зараз з дітками проживаємо в екологічному центрі, живемо в класі, я та двоє дітей, 12 та 10 років. Я працюю бібліотекарем, але в чужому місці це дуже дорого, я працюю на мінімальну зарплатню. Стараюсь якось підтримувати дітей, щоб навчання було, ну, зараз дуже важко. Якщо є можливість, допоможіть чим можна. Ми будемо раді у всьому. Дуже дякую вам.